Ранок для працівників Олександрійського районного відділення соціальної допомоги вдома розпочинається з обробки заяв на обслуговування та розподілу чергової партії гуманітарної допомоги, розповідає завідувачка відділення Ніна Сімонова. Продуктові набори, які нам поставляють волонтери, волонтерські організації, ми доносимо до наших підопічних. На сьогодні у нас їх 175 чоловік. Це люди похилого віку, інваліди, які потребують допомоги. Самі необхідні продукти – це каші, масло, цукор, мука, олія, також і такі солодощі, чайочок. На місяць це точно або на два вистачає. В іншому приміщенні відвідувачі отримують сертифікати про завершення університету третього віку. Це різновид соціально-педагогічної послуги, коли літні люди можуть отримати нові знання, каже запоріжець Анатолій Бородій, який відвідує відділення протягом 3 років. Я став себе почувати краще. Я в колективі, спілкуюся з людьми, щось познаю. Треба було дожити до 80 років, в цьому місяці буде 80, щоб ще й отримати сертифікат. Це дуже приємно. Незважаючи на те, що соціальних робітників, на жаль, стало менш, навантаження на них побільшало, територіальний центр повністю виконує всі пов'язані, взяти на себе зобов'язання. Марина Боринас розповідає, з початку війни кількість соціальних працівників центру зменшилась на кілька десятків. За словами Людмили Руденко, яка прийшла до своєї підопічної додому прибрати і передати необхідний пакет продуктів, вона свідомо залишилась у місті працювати. Каже, у соціальній допомозі знайшла себе після 20 років праці керівником одного з поштових відділень міста. Мені подобається ця робота. От ти чуєш, що ти потрібен людям. Ти приходиш, да, тебе раді бачити. И делятся всем, откровенно всем, вот до самого-самого. Ждут с нетерпением, будем говорить. Не только ради того, что мы там принесем продукты. Валентина Насадюк каже, перебуває на обліку у соціальній службі з 2008 року. Всі мої базові потреби, вони задовольняються. Задовольняються потреби, значить людина відчуває себе добре. Продукти і безпека – це все для мене. Ви знаєте, навіть я не поїхала нікуди за кордон, і за того, що я тут більше чую захисту і допомоги, ніж би я кудись поїхала. Так що все класно. За словами Марини Боринос, із початку 2022 року соціальні працівники міського центру забезпечили підопічних продуктовими та гігієнічними наборами. Загалом понад 3,5 тисячі. А у період воєнного стану самотні люди та люди із інвалідністю, які живуть в Олександрійському районі, отримали понад 900 таких наборів. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.